Президент Зеленський заявив про важливі успіхи на Бахмутському напрямку. Він каже про те, що є успіхи у знищенні окупантів, важливі успіхи, і подякував тим, хто зараз знаходиться на полі бою. Сергій Череватий, речник Східного угруповання Збройних сил України, говорить про те, що 508 разів за цю добу вороги наносили удари по наших позиціях, 6 авіанальотів, 16 боєзіткнень відбулося, в ході яких знищено 65 окупантів, 120 поранено та троє взято в полон. І я знаю, що ви теж перебуваєте на Східному фронті. Що відбувається на тій ділянці фронту, де ви зараз є? Відбуваються дуже важкі бої. І буквально от в останні дні було дуже багато інтенсивних зіткнень. Ворог намагався штурмувати наші позиції. Використовував багато танків, використовував багато артилерійського вогню, іншої бронетехніки, штурмові загони піхоти. Але ворог поніс великі втрати, було знищено декілька танків, було знищено декілька одиниць іншої бронетехніки, велика кількість піхоти ворожої була знищена. І ворогу не вдалося виконати жодне з поставлених завдань, довелося відступати. І це вже далеко не перший подібний бій на нашій ділянці фронту. Вони відбуваються регулярно. І можу сказати, що інтенсивність боїв дуже висока. Як сьогодні виглядає лінія фронту з боку окупантів? Наскільки вони за той час, які перебувають на лінії фронту, наскільки вони там укріпилися? Наскільки вони там збудували лінії оборони, як це на півдні? Чи ці лінії виглядають трошки по-іншому? Єдиний технічний момент. Якщо можна зменшити ехо, тому що я дуже сильно чую власний голос, і це трохи збиває. Дякую. Стосовно того, як виглядають лінії ворога, напевно, мені складно говорити, тому що я не можу знати достеменно на кожній ділянці фронту, як вони виглядають. Я про інші ділянки фронту знаю загальну інформацію від там побратимів, які там перебувають. На різних ділянках фронту відбуваються різні операції. Відповідно, на якихось ділянках фронту йде активно український наступ, на інших ділянках фронту відбуваються якісь стабілізаційні дії, відбувається контроль лінії фронту і так далі. Тому порівнювати це складно, але бої інтенсивні скрізь. Тобто сказати, що десь... Очевидно, що десь вони більш інтенсивні, але вони скрізь інтенсивні по всій лінії фронту, величезній лінії фронту, йдуть важкі бої. Тобто десь сказати, що на якійсь ділянці фронту їх немає, або вони дуже малої інтенсивності, такого зараз немає. Скрізь йдуть важкі бої, літня кампанія входить вже в кульмінаційну фазу. Заступник командувача оперативного стратегічного угруповання військ «Таврія» зі стратегічних комунікацій Сергій Кузьмін каже про те, що Збройні сили України на Таврійському напрямку зайшли на першу лінію оборони росіян. Вона дуже складна, каже Кузьмін, але наші військові продавлюють її, ми рухаємося вперед. Цей рух дещо уповільнений мінними загородженнями та нестачею у нас авіації. Водночас Інститут вивчення війни Сполучених Штатів Америки говорить про те, що українська армія методично відрізає російське угруповання на півдні. В результаті таких успішних дій варто очікувати значних перебоїв у логістиці окупантів та ймовірності затримок і заторів на дорогах. На тлі цього з'являється інформація про те, що Німеччина збирається надати нам далекобійні ракети «Таурус», які летять на відстань 250 кілометрів. І українці просять американців надати атакам з ракети, які летять ще далі, там
500 кілометрів дальність польоту цієї ракети. По-вашому, от відсутність цієї далекобійної зброї, наскільки воно сповільнює український контрнаступ? Чи оці мінні поля, які просто якими усіяні південні регіони України, просто в будь-якому разі не будуть дозволяти українській армії просуватися так швидко, як хотілося б то? Звичайно, це би вплинуло дуже сильно, тому що те, що відбувається безпосередньо на лінії фронту, на лінії зіткнення, це результат величезних процесів, які відбуваються в тилу. І, відповідно, можливість наносити удари на велику відстань ворожий тил, робити цей тил небезпечним, це величезний козир, який українська армія, в принципі, вже давно застосовує. Але, звичайно, ми можемо застосовувати їх на тій відстані, яку дозволяють нам зараз ті технічні засоби, ті види озброєння, які зараз у нас знаходяться. Ті ж самі хаймарси і так далі. І, відповідно, навіть не самі установки, а ракети. Тому що ми розуміємо, що це, перш за все, від типу ракети залежить. Відповідно, чим більше у нас буде оця відстань, на яку можна наносити удар, тим сильніше буде вплив і фізичний, і дуже важливо психологічний, так, на власне спроможності ворога. І це дуже серйозний фактор, це один з ключових факторів. Тому те, що зараз відбувається, те, що зараз нарешті ми можемо вже всерйоз говорити про те, що ми отримаємо саме такі ракети, які дійсно мають вже такий радіус дії там до 500 кілометрів, ну, це надзвичайно спростить життя українській армії, це надзвичайно полегшить ситуацію на фронті. Це не буде означати, що на наступний день після того, як ми отримаємо цю зброю, одразу ж всі проблеми зникнуть, але це дуже сильно допоможе. І дуже хочеться, щоб це сталося якомога швидше, щоб не було цих довгих бюрократичних очікувань, а все-таки процеси це йшли швидше. Тому що це життя, тому що це можливість зберегти життя наших побратимів, які сьогодні борються. По-вашому, Захід свідомо не надає цій далекобійної зброї, ну, для того, щоб Росія не програла в цій війні, повністю не програла, тому що українці, застосовуючи цю зброю, можуть просто в якійсь осяжній перспективі просто знищити всю тилову структуру російських окупаційних військ, в тому числі і на Кримському півострові, вже не кажучи про ці кораблі, які загрожують нашій інфраструктурі, цивільній інфраструктурі, з яких запускаються калібри в Чорному морі, що, ну, Захід свідомо не торпедує ці події, тому що вони розуміють, що українці дуже швидко вчаться, в руках українців ця зброя перетвориться в зброю знищення режиму Путіна. Я думаю, що все-таки трошки інший акцент треба поставити. Не те, щоб вони там дуже сильно бояться поразки Росії. Тут, скоріше, що вони вважають поразкою Росії. Тобто, що вони хочуть, власне, уявляти як поразку Росії, як вона має виглядати. Тому що, насправді, що дуже важливо, на самому початку цього повномасштабного вторгнення серед західних країн виник певний консенсус щодо того, що Україна не має програти. І це дуже добре, що цей консенсус виник, тому що, наприклад, в 2014 році він не виник. В 2014 році нам ніхто не поставляв ніякої зброї, і треба було доводити дуже багатьом західним політикам, що в Україні відбувається вторгнення Росії, а не гражданська війна чи гражданський конфлікт, як розповідала російська пропаганда. В 2022 році вже, звичайно, таких питань не виникало, і був певний консенсус з того моменту, починаючи з 24 лютого, ну, або навіть, скоріше, трошки пізніше, коли вони побачили, що російський план за 3 дні не спрацював, тоді, власне, виник цей консенсус щодо того, що Україна не повинна програти. І саме під цю стратегію, під цю філософію нам поставляли озброєння. Але навряд чи ми можемо сьогодні сказати, що виник консенсус власне, щодо того, що, ну, я маю на увазі серед західних країн, щодо України, це зрозуміло, що у нас є консенсус внутрішній. Але якщо ми говоримо про західні країни, немає сьогодні консенсусу, саме в якій формі Росія має програти, що це має, як це має виглядати. І саме тому, що немає цього політичного консенсусу, і відбуваються всі ці пробуксовки
з поставками і так далі. Тут ще треба розуміти, що мені здається, це навіть не питання, що вони там дуже сильно переживають за те, що Росія програє. Я не думаю, що саме в цьому є проблема. Я думаю, що проблема в тому, що просто Європа після 1945 року, після того кошмару Другої світової війни, отримала фактично там 8 десятиліть. Я маю на увазі перш за все Західна Європа, так, найбагатші країни Європи. Отримали дуже великий відрізок часу, абсолютно сипом комфортного життя, без великих війн, без взагалі війн на території Західної Центральної Європи, що колись було абсолютно звичною справою. І, власне, саме ця територія була ареною і Першої, і Другої світової війни і так далі. І вони просто звикли до цього ситого, спокійного, мирного, комфортного життя, і вони просто не хочуть приймати досі ще до кінця ту реальність, що це життя закінчилось. І що сьогоднішня війна в Україні має набагато більший сенс і набагато більші наслідки, ніж просто конфлікт України і Росії. Що в контексті війни він глобальний, і виклики, які стоять, вони теж глобальні. І що, власне, сьогодні вже закінчився той час, починається зовсім інший час. І від того, наскільки швидко ці країни будуть реагувати, наскільки дійсно буде їхня допомога, підтримка, наскільки швидко вони зможуть подолати ці загрози, ці кризи і розпочати новий етап з хорошого життя. В них воно і зараз, в принципі, хороше, ніяких проблем глобальних у них немає, крім потенційних загроз. Але вони мають розуміти, що якщо Росії вдаватиметься далі проводити агресивну політику, то для них це все закінчиться. І тому допомагати Україні – це їх інтерес. Знову ж таки, ми маємо розуміти, що хочемо ми це чи ні, але це природній процес. Воно отак от в один момент не відбувається. І, на жаль, от дійсно маємо ту ситуацію, коли кожне оце рішення про надання якихось нових видів озброєння, воно проходить дуже довгий етап спочатку політичного визрівання того, що вони на це погоджуються. Згадайте, як це було з тими ж танками, так, з тими ж леопардами, коли спочатку казали категорично ні, про це не може йти мова, але через якийсь час вже ці танки почали поставляти. Я впевнений, що з усім іншим теж буде так само. Просто дійсно нам, українцям, це дуже неприємно, нам дуже важко прийняти цю реальність, що сьогодні українці платять ціну власною кров'ю, а в той час інші люди, які живуть в мирному, абсолютно цивілізованому житті, вони так довго приймають ці рішення. Я думаю, що все ж таки в цьому плані і Європа змінюється, і Захід змінюється. Я вважаю, що як би це дивно не звучало, але Україна своїм прикладом цього безмежного героїзму, оцієї такої віри в добро, я не знаю, як би це пафосно не звучало, віри в те, що все ж таки завжди треба боротися і не коритися злу, Україна сьогодні з певною мірою є фактором певного морального переродження самої Європи. Мені б дуже хотілося в це вірити. Можливо, це звучить дуже ідеалістично і пафосно, але мені б дуже хотілося в це вірити, що все ж таки дуже багато процесів, які в тій же Європі відбувалися останні там роки, десятиліття, я вважаю, деструктивних процесів з точки зору якраз таки роззброєння, якоїсь такої внутрішньої демобілізації, відчуття того, що ніяких загроз немає, домінування оцієї всієї лівої повістки. Мені здається, зараз все-таки оця ситуація, вона має трошечки отрезвіти і повернути Європу до тих цінностей, які, власне, зробили Європу Європою. І мені здається, це теж відбувається в наших очах. Те, що сьогодні та ж сама Німеччина, да, яка завжди була дуже близькою до Росії, яка робила з нею стратегічні проекти, такі як той же самий Північний потік і тому подібне, сьогодні Німеччина відмовилася від російського газу і поставляє Україні танки, і зараз вже навіть готова поставляти далекобійні ракети, які нам дуже потрібні. Це звичайно, тектонічні зрушення. Якби хтось сказав там 2 роки назад, що таке можливо, я думаю, ніхто би не повірив в це. Але завдяки героїзму українців і просто безмежній злочинності і тупості москалів, це реальність. На цьому тлі ми маємо 15 років з
моменту, коли Росія розпочала війну з Грузією, це сталося 8 серпня 2008 року. І сьогодні Дмитрий Медведєв, поплічник Путіна, говорить про те, що Росія зараз воює з НАТО не просто так, і це дуже виклик великий для Росії, але, як і тоді, він сказав, Росія переможе і буде мир на умовах Російської Федерації. От в контексті взагалі цих перемовин, які ведуться зараз у світі, в Саудівській Аравії, в Копенгагені перед тим, формула миру обговорюється. Тобто, по-вашому, чи можливі взагалі мирні перемовини без участі того, хто завдає збитків і агресії іншій державі? І чи тоді не треба говорити про формулу миру, а треба говорити про формулу капітуляції Російської Федерації перед світом? Ну, капітуляція є результатом військової поразки. І ми маємо добитися того, щоб ця капітуляція була здійснена, але ми маємо супер тверезо розуміти, що капітуляція без військової поразки, ну, такого не буває. Тому треба доволі ще багато попрацювати, щоб зробити цю військову поразку остаточно Росії, і тоді буде капітуляція. Очевидно, що на якомусь дипломатичному форумі це питання вирішити неможливо, його можна вирішити лише на полі бою. Якщо ми говоримо про ті дипломатичні перемовини, які відбуваються, то, ну, це не є мирні перемовини в класичному розумінні, тому що ви правильно кажете, мирні перемовини – це коли перемовини ведуться між сторонами війни, які ведуть війну. У даному випадку це, скоріше, такий міжнародний форум, консультації, обговорення якихось позицій, проговорення певних позицій. Я вважаю, що це правильно, тому що, насправді, ну, ці країни, які взяли участь в цьому заході, вони представляють дуже великий відсоток населення планети Земля, дуже велику частину, скажімо, політичного, економічного впливу в світі. І з ними треба говорити. І не треба віддавати їх автоматично, ніби в табір якихось байдужих спостерігачів або навіть наших якихось недругів. З ними треба спілкуватися, з ними треба говорити, їм треба доносити нашу точку зору, тому що якщо ми не будемо цього робити, це буде робити Росія. І буде, і вона це робить. Вона доносить свою позицію, свою пропаганду і тому свій вплив і так далі. Тому те, що це робиться, це безумовно позитивно. І це треба робити, і це, власне, те, чим має займатися сьогодні, в тому числі, наша дипломатія. Але чекати від цього, що це от дасть нам зараз якесь вирішення ситуації, ну, напевно, ні. Я думаю, ніхто, в принципі, на це і не розраховував. Я думаю, мова йшла саме про те, щоб дійсно переконати, навіть якщо ми хоч одну країну в результаті оцього форуму переконали і на свою сторону зсунули, або принаймні тих, хто сьогодні займає оцю байдужу позицію, принаймні трошечки все ж таки на свою сторону хоча б на якийсь відсоток перетягнули і все-таки зробили їх трошки далі від москалів, це однозначно результат, і воно того вартувало. Тому, ну, я отак до цього і відношусь. На цьому тлі і мирних перемовин, і нашого контрнаступу з'явилася інформація про те, що понад 40% старих танків та БТРів з бази Вахжаново в Бурятії, видних з космосу, знято із зберігання. До початку вторгнення в Україну на цьому російському складі просто неба зберігалось близько 3840 одиниць бронетехніки. Підрахували журналісти, що у них залишилося 2270 одиниць. Більшу частину техніки забрали після оголошення мобілізації. Але з'являється і нова техніка, танк Т-80, який виїжджає з заводу «Омск-Трансмаш». І попри санкції, вони відновили експорт електронно-оптичних приладів. Росія, ймовірно, усунула дефіцит виробництва оптики для цих танків. Подивімося невеличке відео. На Україну, танки на Україну, все на Україну. Я Юрке хочу показать. Я сначала думал, мне показалось. Что такое? Это 90, наверное. Это 90.
даже, по-моему, из резервов они. Ну, не новые. Уже с полигоном откуда. Ну да, как все грязные. Ну, країна з великими ресурсами, причому колишніми радянськими ресурсами військовими. Що, по-вашому, пане Андрію, має зробити світ для того, аби удушити цього монстра? Дати Україні максимальну кількість зброї, яку тільки можливо. Я думаю, що на цьому етапі це найголовніше. Ну і так, звичайно, можна ще далеко не на максимумі економічні санкції. Але все ж таки навіть не це головне, а головне – це зброя для України. Тобто вся можлива зброя, яка тільки може бути, вся має бути передана. І це єдиний шлях, єдиний метод.